Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня середи» 11 березня у студії Тамара Приходько. Сьогодні наші журналісти розповідатимуть про таке. Транспорт для фронту, на схід поїдуть, автівки для бійців. Минає 150 років із моменту першого публічного виконання гімну України. Крещендо класік. У Коломиї відбувся конкурс-фестиваль виконавської майстерності. Завершився відкритий чемпіонат Коломийського району із волейболу. Тепер про це та інше більш детально. Авто для фронту. На схід поїдуть. Дві автівки для бійців. Коломияни передали Ниву та мікроавтобус добровольчому батальйону імені Кульчицького. Машини доправлять до Станиці Луганської. Ниву друзі придбали, аби їздити за грибами чи на риболовлю. Всюди хід здолає будь-які карпатські пагорби. Але потім коломияни зрозуміли – розваги не на часі. Автівку відправили на фронт. Можливо, гуманітарний вантаж, можливо, оперативні якісь там пересування будуть хлопців. Їм там буде, скажімо, моя думка, ми вважаємо наш колектив за потрібне, що вона там буде їм. Більшу користь принесе, як нам. Нам зараз не до рибалки. Трошки перебрали, зробили, що могли, і так підремонтували. Ну, вирішили віддати хлопців. Безкоштовно. Нехай їм там Бог допомагає з цією машиною. Хоча б трошки, то, що можемо зробити, то стараємося. Ніхто не очікував, що таке станеться в державі. От, але так, як ми, ну, я і Ігор, там не можемо бути, то хоч це, що ми даємо цю машину, що так, якби хоч наш вклад в перемогу, яка буде. Повезе автівку на схід боєць Нацгвардії Мирон Забарило. У Станиці Луганській вона слугуватиме для потреб батальйону імені Кульчицького. Саме там служить багато мешканців Коломийщини. Важкої техніки ми ще не отримали, хоча вже закон про Національну гвардію прийнятий. Ну, це ще буде друге читання, третє, я думаю. А ми вже воюємо, хлопцям потрібна машина вже. І потрібно бути мобільним в бою, це сьогодні дуже важливе, має значення. А враховуючи те, що це є всюди хід, ми приїдемо куди потрібно і виконаємо свою задачу. Поїде на схід іще одна машина. Її купили українці, які працюють в сусідній Чехії. Авто бійці планують використовувати з різною метою, зокрема, возити ранених або навіть гранатомет, розповідає Юрій Симотюк. Нині боєць Нацгвардії, а торік доброволець, був поранений на війні, тепер знову збирається до побратимів. Цей четвертий, так як в нас був у нас білий, але зараз нам подарували зелений. Ну, ми його пригнали звідти, зараз так само, як і Нива, як те четвертий, будуть разом виїжджати вже з нами на бойові. Виїзд на бойові, в пересування, навіть в разі і пораненого відвозити лежачого мож в такій машині. Я думаю, що ми з ним так само, як і Нивка, вернемося назад. Бійці вдячні волонтерам за допомогу. Кажуть, саме завдяки їм вдається воювати і захищати Україну. Просять, як буде нагода, допомогти придбати тепловізори, дальноміри, рації та взуття. Ті берці, які нам видають, вони не годяться. Вони довго не носяться. А імпортне взуття, воно досить дороге. Дякуючи нашим волонтерам, коломияни, зокрема, у нас самооборона наша, добре нам допомагає Ігор Ліфор, який нам почав допомагати ще з Майдану, і по сьогоднішній день це фактично наш сьомий боєць з коломиян, який воює в нас у взводі Національної гвардії. Також хлопці звертаються до чоловіків, які уникають мобілізації. Бійці кажуть, ми можемо втратити Україну через свою байдужість. Я хочу побажати перших хлопцям, щоб тримались, вертались живими додому, це саме головне. І хай сила в духу не пропадає в них. Сказати людям, які пасивні, хай спочатку подумають про далі їхнє життя, як вони мають далі жити. Коли в них будуть діти, внуки, і ваші будуть питати, що вони робили в цей час, а вони відповіді не будуть мати. Україна хай процвітає. Слава Україні! Черговий джип вирушив із Коломиї на схід. Автівку відправили у АТО від Свято-Михайлівської церкви. Автомобіль освятили та побажали волонтерам щасливої дороги. Долучився цього разу до акції Ярослав Магас. Саме завдяки йому і придбали автомобіль. Отець Микола Остафійчук зазначив, що це вже не перша автівка від парафіян. Наразі готують ще один автомобіль, каже священник. Перша машина у нас пішла ще у жовтні місяці, коли проходили вибори 26 числа. Це перша машина пішла на схід. Також така сама Opel Frontera, яка, слава Богу, воює по сьогоднішній день. Дві неділі назад ми відігнали знову ж таки у 25-ту бригаду Ford Galaxy, мінівен такий, який дуже потрібний для перевозки поранених, підвезти якісь товари, чи навіть зброю може перевезти. Це все, що непохідне. На даний момент це є вже третя машина, яку ми організували. Знову ж таки є пан Ярослав Магас,
із своєю компанією, яку він має там друзів, таку гарну підтримку. Це він організовує. Це вже третю машину організував для сходу. Приїхав на захід і голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Він каже, що нашим воїнам на сході дуже потрібні прохідні автомобілі. Тому закликає всіх, хто має нагоду долучитися до купівлі автівок, робити це якомога швидше. З перших днів початку бойових дій на сході отець Микола Остафійчук активно долучився до волонтерської діяльності. І хочу проінформувати, що він так само був засновником, одним із засновників координаційного центру швидкого реагування, входить у наглядову раду. Ви знаєте, практично з самого початку я там проводив спільно з іншими громадськими діячами діяльності. І тому мені вже приємно, коли я перебуваю на посаді голови адміністрації, а волонтерська діяльність, координаційний центр не затухає, вона працює. І я думаю, що ту допомогу, яку ми могли організовувати для наших вояків АТО, вона буде, ця робота, тривати. Ви знаєте, що активно громада до цього процесу підключається. Ну і, звичайно, дуже приємно, що отець Микола Остафійчук, він все життя є активний на вістрі громадського життя. На прощання меценати та представники влади, а також волонтери самооборони зробили фото, а отець Остафійчук поблагословив їх у добру дорогу. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». На дворі весняне тепло. Ось-ось розпочнуться польові, земляні чи будівельні роботи. Як показує статистика, саме в цей період зростає можливість виявлення небезпечних знахідок бойових дій. Необачність призводить до вкрай неприємних наслідків, застерігають місцеві рятувальники. Вибухонебезпечні предмети можуть бути скрізь, де проходили бойові дії – на полях та огородах, у лісах та парках, у річках та ставках, будівлях та підвалах, на території колишніх полігонів. Особливо варто слідкувати за дітьми. Настанням весняно-літнього періоду зараз багато людей починають проводити земельні роботи. Тобто щось купати, хто, я все розумію, люди починають будувати. Але під час проведення земельних робіт люди знаходять невідомі предмети, які можуть бути вибухонебезпечними часів Великої вітчизняної війни. Прохання до мешканців під час виявлення невідомого предмета дзвонити на телефони 101-102 і повідомляти про виявлення цих предметів. Наші працівники будуть виїжджати на місце і ідентифікувати даний предмет, чи він є вибухонебезпечним. Якщо він буде вибухонебезпечним, ми будемо повідомляти піротехніків міста Івано-Франківська. І протягом 3 днів ми будемо дані предмети забирати або знешкоджувати по мірі можливості. Вкотре рятувальники застерігають мешканців Коломиї та району не спалювати суху траву. Полум'я може стати неконтрольованим та наробити біди. Так, надзвичайний випадок стався на Коломийщині. 90-річна бабуся впала у вогонь та зазнала серйозних опіків. Деталі від вогнеборців. 10 березня 2015 року о 16 годині 30 хвилин від працівників Коломийської центральної районної лікарні міста Коломиї надійшло повідомлення про те, що жителька села Лісний Хлебичин отримала травми з діагнозом термічні опіки 1-3 ступенів грудей, спини, правої та лівої верхніх кидиць. Стан потерпілої важкий. Опіки отримала, коли вона намагалася самостійно погасити горіння сухої трави на відкритій території та спотикнулась в осередок вогню. Після чого карета швидкої допомоги була доставлена в травматологічне відділення Коломийської центральної районної лікарні. Коломийський міський районний відділ управління Державної служби з надзвичайної ситуації звертається до мешканців Коломийщини про застереження спалювання сухої трави на відкритій території, яка може призвести до загибель або травмування людей. У четвер, 12 березня, Коломийська громадська організація «Союз Чорнобиль України» проведе збори чорнобильців Коломийщини у своєму офісі на бульварі Лесі Українки, 7. Початок о 12-й годині. Минає 150 років із моменту першого публічного виконання гімну України. 10 березня 1865 року в Перемишлі під час концерту, присвяченого Тарасові Шевченку, прозвучала композиція «Ще не вмерла України» на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького. Рівно через півтора століття українці усіх міст також вийшли на вулиці, аби виконати гімн України. До флешмобу приєдналися і коломияни. Два рази у тиждень по 2 години. Петро Соповський із Турки співає у хорі майже 40 років. Чоловік каже, завжди знаходить час на музику. У колективі «Калина» півсотні учасників. Твори виконують різноманітні. До Коломиї хористи прибули із важливою місією. Мені Шевченкові день, треба віддати шану. А це чекає на виступ жіноча частина хору із «Воскресінців». Колектив незабаром святкуватиме 100-річчя з дня заснування. Співаки кажуть, символічно, що випала нагода вшанувати
ще кілька визначних дат української історії. Ми прийшли відсвяткувати 200 років Вербицького, який написав гімн України, а також річницю, 201-ту річницю Тараса Григоровича Шевченка від дня народження. Рівно 150 років тому, під час першого на Західній Україні шевченківського концерту, відбулося перше публічне виконання гімну «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького. Коломияни приєдналися до всеукраїнського флешмобу. До річниці виконання гімну громада міста, району, духовенство та представники влади спільно виконали національний славень. Підспівувала навіть трирічна Соломійка. Ще вмирає українці, усміється Бог. Приєднався до виконання національного гімну і народний депутат України Юрій Тимошенко. Дуже гарні, безперечно. Звичайно, уявлялося, що людей буде простих набагато більше. Це все-таки має бути загальнонародна акція. Я уявляв, що на таке запрошення прийдуть тисячі коломиян. Щось люди вже якісь трошки байдужі зробилися, мабуть, зневірені. Гімн – один із символів нашої країни. Слова національної пісні співають мільйони українців у різних куточках світу. Його виконують різними мовами та навіть за допомогою жестів. Крещендо класік у Коломиї відбувся конкурс-фестиваль виконавської майстерності. Вже восьме. Він проходив у дитячій музичній школі номер 1. Впродовж тижня учні закладу змагалися за звання кращого. Деталі від Мар'яни Мацьків. Оксана Долішняк – мама учениці Коломийської дитячої музичної школи номер 1. Жінка прийшла підтримати свою доню Катріну. Вона – скрипалька. Сьогодні у батьків всіх є свято, тому що сьогодні виступають наші діти, які дійшли до фіналу. І це нам дуже надзвичайно приємно. Я дуже хочу подякувати і батькам, і вчителям за цю наполегливу працю у відтворенні музики, яка зближує нас до всього живого. Присутність мами на гала-концерті конкурсу «Крещендо класік» надзвичайно тішить і саму Катріну. Оскільки виступаю останні роки вже дуже часто, коли батьки з'являються на моєму концерті, для мене це дуже велике щастя, бо це дуже велика рідкість. Де б я не була, їх ж занадто багато, в них багато роботи. І коли мама є, то це найбільше щастя, яке тільки може бути. Підтримати своїх дітей, юних музикантів, прийшов і Ярослав Гощій. Публічний виступ – це є дуже завжди відповідальний. І кожен батько зрозуміло, що він переживає. Хоча я переживаю, от деколи діти мої грають, я тримаю так кулаки і стараюсь, наприклад, на них не дивитися, щоб щось там, не дай Бог, вони десь в чомусь не спіткнулися, бо я буду відчувати, що, наприклад, це є моя така якась енергетична провина чи що. Але дуже приємно, коли дитина твоя виступила, коли вона нічому не помилилася, і коли їй кричать «Браво!», ти відчуваєш, що от то, що ти вкладаєш в рот своїх дітей, що це є правильно.
Історія конкурсу фестивалю «Крещендо Класік» налічує 8 років. За цей період музичне дійство посіло поважну нішу у житті навчального закладу. З гордістю розповідає директор Богдан Іванчук. У цьому році рекордна кількість – 96 учнів. Це є велика кількість. Тому я хочу сказати, що надзвичайно нелегка програма кожного виконавця. І з цих 96 дітей є діти відібрані на обласні конкурси. І що цей конкурс нам допомагає? Допомагає якнайкраще підготовитися і бути впевненому. Ми тішимося, що конкурс прижився, бо вперше, коли ми конкурс проводили, перший конкурс, ми не знали, чи отримає конкурс підтримку дітей, підтримку батьків в плані терпіння і праці, системної праці, бо солідні вимоги, три твори підготувати. За 4 дні конкурсу свої таланти показували вихованці 5 відділень дитячої музичної школи. Змагалися хлопці і дівчата у 3 вікових категоріях. Кращі отримали перепустку на гала-концерт. З-поміж них – акордеоніст Дем'ян і трубач Кирило. Я трохи хвилююся завжди перед конкурсом, перед моїм номером. Завжди таке відчуття, але коли вже кінець, коли вже сходжу зі сцени, вже все ніби проходить, вже все спадає. Крещендо Класік – це такий конкурс, який перевіряє, наскільки ти сильний, чи ти пройдеш, як ти вмієш грати. Тренуєш свої вміння. Крещендо Класік – один з перших серйозних конкурсів у навчальному році ДМШ номер 1. Саме тут визначається доля майбутніх представників закладу на конкурсах обласного та всеукраїнського рівнів. Тож підготовку до Крещендо починають заздалегідь. Просто ходити на уроки – це, зрештою, не так цікаво. Але якщо є стимул, якщо є конкурси, це дитина готується трошечки інакше, як просто до академ-концертів, як просто до якихось виступів. Як правило, готуються твори, які потім виконуються на якихось звітних концертах, чи концертах шкільних, чи міських заходах. І тому діти готуються заздалегідь, це очевидно з вересня, звичайно, починається. Крещендо Класік – це є така перша сходинка у підготовці до дітей до міжнародних конкурсів, до обласних, до міжрегіональних конкурсів. Це дуже навчально і дуже діти зростають на таких наших шкільних конкурсах. Мар'яна Мацьків, Сергій Огрин для програми «Події НТК». І про спорт. Завершився відкритий чемпіонат Коломийського району із волейболу. У святковий для жінок день 8 березня у районному молодіжному центрі у фіналі 4 розіграли комплекти нагород. Окрім медалей, дівчата ще й отримали того дня солодощі. Чемпіонат і насправді є відкритим, адже за перемогу в першості, окрім коломиянок, боролися ще й представники Снятинщини. Однак вони не змогли скласти гідної конкуренції коломиянкам. До фіналу 4 увійшли команди Сопова, Лісного Хлібичина, Коломийського політехнічного коледжу та Печеніжина. На урочистому відкритті представники влади привітали дівчат із святом та вдалим закінченням сезону. Ми традиційно в цей сьогодні прекрасний весняний день, все-таки, коли кожен мужчина має шанс мати вихідний за рахунок жінки. Дякуючи вам, ми сьогодні відпочиваємо. І тому я вам цей прекрасний день бажаю міцного здоров'я, щастя, добра, всіх гараздів. Запам'ятайте, що зараз у вас найкращі дні. Вас зараз, ви є молоді. І користуйтеся і використовуйте все, що вам Бог дав, для того, щоб ви могли брати від життя все. Такий прекрасний сьогодні гарний день, сонце так сяє. Я декілька хвилин побув у залі, коли ви безпосередньо приймали участь у спортивному святі і подивився за вашою грою. Ви знаєте, мені здається, що чоловіки не здатні настільки бути емоційними, наскільки бути захопленими, та як сьогодні я побачив вашу гру. Я вам побажаю сьогодні одного, щоб така усмішка, яку я бачу, вона була у вас протягом всього вашого життя, щоб ви були чарівними, коханими, щоб ви були здоровими перш за все. Відповідальний секретар районної волейбольної федерації Роман Дячук зазначив, що хоч сезон і був насиченим, однак ніяких непорозумінь на майданчиках у дівчат не виникало. Мені особливо приємно черговий раз з вами зустрічатися на волейбольному майданчику. Я радий з тим, що я бачу нові обличчя, я бачу якісний крок вперед у розвитку нашого жіночого волейболу. І це великий плюс. Я
бажаю вам сьогодні безкомпромісної гри на площадці, емоцій, буде розпач, поразки, але усміхайтеся, дивіться на вулицю, йде весна, все прекрасно. Всі учасниці турніру отримали вже традиційно торти від організаторів чемпіонату. А перемогу доволі несподівано отримали дебютанти фіналу – команда із Печеніжина. Минулорічний чемпіон СОПів задовольнився сріблом, а команда Лісного Хлібичина отримала бронзові нагороди. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». Святковий шаховий турнір відбувся у Коломиї. Спортивний захід приурочили 8 березня, тому змагалися тільки жінки. Хто ж виграв турнір, розкажемо далі. У природничо-математичному ліцеї відбувся чемпіонат Коломиї зі швидких шахів серед жінок, присвячений святковому дню 8 березня. Цей турнір організовує і проводить громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів». Традиційно, щорічно, уже 13-й рік поспіль. Це єдиний турнір в області із достатньою кількістю учасників змагань. У цьому турнірі грали 10 шахісток, які мають певний досвід. Змагання проходили протягом лютого місяця вихідними. Гра була впертою та цікавою. У підсумку змагань добру гру показала Паша Слободян. Вона усі свої партії виграла і набрала 100% результат, 7 балів із 7 можливих, та стала чемпіонкою Коломиї вдруге поспіль. Друге місце посіла педагогічний працівник спеціалізованої школи номер 5 Тетяна Жураковська. У неї 6 балів. Вона за останній рік значно підвищила свій клас гри та здобула рейтинг України. Третє місце у Лілі Пустовєт – 5 балів. Призерів нагородили грамотами та цінними подарунками. Усім учасницям змагань вручили квіти. Громадська організація шахістів висловлює подяку спонсорам цього святкового турніру. Головний суддя змагань Василь Слободян, секретар Василь Ольградський. Чим займаються зоопсихологи і як правильно дресирувати тварин? Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики» після новин о 20-й годині. Телефон для запитань 38000. Минулого тижня відзначили Всесвітній день запобігання вроджених вад у дітей. 12 провідних організацій світу із охорони здоров'я мали на меті покращити поінформованість суспільства про причини вроджених вад розвитку, запровадити програми первинної профілактики, розширити мережу інформаційних ресурсів і служб із опіки хворих та їхніх родин. Слід зазначити, що саме вроджені вади розвитку – головна причина малюкової смертності у розвинених країнах світу. Науковці довели, що на виникнення більшості вад у дітей впливає фактори навколишнього середовища, зокрема іонізуюча радіація, алкоголь. Негативний вплив цих факторів можна зменшити або і взагалі усунути. У четвер у ток-шоу «Коломия думає» обговоримо цю важливу тему. Поспілкуємося із гінекологом, генетиком та педагогами. Початок ефіру о 20-й годині. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM радіо «Сяйво». Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось. Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 11 березня 1990 року, в селищі Отинії на Прикарпатті відкрито пам'ятний знак жертвам сталінських репресій. Також 11 березня того ж таки 1990-го відбулася сесія Коломийської міськради першого демократичного скликання. Головою ради обрано Володимира Машталера, інженера Загайпільського сірчаного рудника, головою міськвиконкому Михайла Мацкуту.